День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні в Миколаєві. Тисячі людей – це і молодь, і покоління більш поважного віку – традиційно поклали квіти до меморіалу героя-мельшанця. В той же час у нашому мирному місті не обійшлось без провокацій. Все це бачила і наша знімальна група, яка зранку працювала на Соборній. Щороку в цей день до меморіалу приходять тисячі миколаївців, аби вшанувати пам'ять тих, кого забрала страшна війна 1939-1945 років. До місця покладання містяни та гості Миколаєва рушили під жовто-блакитними та червоно-чорними стягами, співали гімн України. Почали пам'ятний захід з хвилини мовчання, після поклали квіти до пам'ятника визволителям Миколаєва та до вічного вогню. Серед присутніх на пам'ятному заході – Григорій Михайлович Шейков. Незважаючи на поважний вік, зранку біля меморіалу. Служив артилеристом, був учасником бойових дій з 1942 року. Добре пам'ятає Сталінградську і Берлінську операції та визволення Києва. Це величайший праздник, сина якого нет, не тільки для мене, а для всього людства. Еще не все уразумели цену этого праздника. Победа эта спасла человечество, прямо скажем. Прийшли вшанувати пам'ять полеглих під час Другої світової війни і захисники України, які сьогодні боронять рубежі нашої країни. Это первая война на нашей земле после Второй мировой, и, соответственно, для каждого из нас этот праздник это день тех боевых традиций, которые нам передали наши деды и прадеды. І ті бойові традиції, які ми, безусловно, чтимо. Нині у Миколаєві проживає 323 учасника Другої світової війни. Завдання влади – забезпечити підтримкою на усіх рівнях. З кожним роком їх становиться все менше і менше. І цей праздник нам напоминання про те, що людям, які не пам'ятають минуле, у них немає майбутнього. На багатолюдній площі Соборній не обійшлось і без сутичок. Перша з них відбулась саме під час покладання квітів до меморіалу. На перетині вулиць Соборної та Адміральської сталася бійка між воїнами-інтернаціоналістами та учасниками антитерористичної операції. Як наслідок, одному з учасників травмували руку, а іншому – розбили фотоапарат. Напало зі спини і сорвало удостоверення журналіста, розбили камеру. А де це іменно було? Це було півчаса назад. А, возле Укртелекома? Возле, де стоїть оцеплення. Є зараз стоїть оцеплення. Вирвали блютуз з уха, ну били зі спини. А чоловік йшов з нами, йому ударили чимось по руці, зламали руку. Правоохоронці опитали свідків інциденту та зібрали пояснення. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі відеорепортаж про ходу на Соборній. Щоправда, їх було декілька. З одного боку – патріоти, з іншого – безсмертний полк. Не обійшлося без сутичок. Вулицею Соборною йде хода. Попереду українські патріоти, які проголошують незалежність України. Україна понад усе. Позаду – безсмертний полк. Анонсовані провокації сьогодні в Миколаєві. В руках миколаївських активістів та патріотів сьогодні, крім національної символіки, портрети воїнів Української повстанської армії, тих, хто боровся за визволення України від нацистських загарбників. Це пам'ять, як бійців Червоної армії, так і бійців УПА. Вони все одно на благо України боролися. Ті по-своєму. Серед учасників ходи і перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Посадовець розповів, що для нього і ті, хто воював в лавах УПА, і ті, хто воював в лавах Червоної армії – герої. Ну, якщо говорити о людях, які несуть ці портрети, то з двох колон мені ближче це перше. Тому що тут йдуть люди, які все-таки за Україну. Так, да, багато молоді, яка, як і будь-яка молоді, більш радикальна.
Ну, ще раз говорю, я на цій стороні. Напередодні 9 травня у соціальних мережах анонсувалась акція під назвою «Безсмертний полк». Її учасники також йшли колоною вздовж Соборної. Аби уникнути сутичок під час заходів, солдати Національної гвардії забезпечували правопорядок. Та й попри це з обох боків лунали гасла. Як наслідок, не обійшлось без штовханини. А чого вас тримають тоді? Тварі! Землі, ми на тварі. Ребята, дайте. Ви не давайте жінку! Це наша земля, ваша Росія. Люди щоразу закликали правоохоронців розігнати українських патріотів. В той же час, перебуваючи за спинами силовиків, декламували тексти пісень про священну війну. Колону учасників акції «Безсмертний полк» оточували від самого початку ходи і до покладання квітів до меморіалу героям-ольшанцям. Та словесно провокувати вони не зупинялись майже ні на хвилину, демонструючи при цьому заборонену в Україні символіку. Попри всі сутички та словесні провокації, завдяки діям силовиків під час пам'ятних заходів серйозних правопорушень зафіксовано не було. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось так Миколаїв відзначив День перемоги над нацизмом.